У Дніпрі затримали жінку, яка хотіла поцупити з храму скриньку з пожертвами. Злочин, який нині трактують як пограбування, зафільмувала камера спостереження. На відео зловмисниця підходить до вірянки, яка тримає скриньку з грошима, вириває повну суму і намагається втекти. Присутні в соборі люди самотужки утримували злодійку, аж доки до місця подій не приїхали патрульні. Наразі 26-річну молодицю, що раніше вже мала тюремний досвід, тримають під вартою. Я в церковь вообще пошла покушать, там кормят. Ну, просто пьяная была, действительно. Сейчас понимаю, что дура, зря сделала.